Акцію «Дії проти насильства» організували на театральному майдані міста. Тут працюють поліцейські разом з управлінням сім'ї та молоді та громадськими організаціями. Вони роздають тернополянам листівки з інформацією, куди звертатися, якщо ви стали жертвами насильства або ж рабства. Голова громадської організації «Відродження нації» Галина Кравець розповідає тернополянкам, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або стали його свідками. Ви звертались по цьому телефону, тут допоможуть, нададуть правову консультацію психологічну. У нас працює національна безкоштовна лінія з протидії торгівлі людьми і консультування мігрантів. 527 з мобільного і 0800 505 501 з стаціонарних телефонів. 100% людей, які їдуть за кордон, десь відсотків 20 – це причина є домашнє насильство. Це виясняється пізніше, в нас така от нас десь статистика. Ті, котрі повертаються, це теж десь відсотків, теж може 20-25, вони потім потерпають від домашнього насильства. До акції долучилася головна спеціалістка обласного управління сім'ї та молоді Оксана Шуль. Жінка каже, цьогоріч до управління звернулися 33 особи, яким надали статус потерпілих від торгівлі людьми. Таким особам надається допомога і психологічна, медична, юридична. Їм часто ми відправляємо таких осіб у реабілітаційний центр у Київ, де їм надають такий комплекс допомоги, якщо в цьому потреба. А також складаємо такі оцінку потреб цих осіб і план реабілітації. І на протязі часу, коли людина отримала статус, це може бути рік чи два роки, ми даємо допомогу таким особам. Дякуємо. Міліція на 102, там є спеціальні служби, не служби, яких можна. Там в інтернеті, в Google загуглити, де можна знайти, куди звернутися. Якби був свідком, то я би, звісно, підійшов би, що сказав би. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло близько 5000 повідомлень про домашнє насильство. Майже 4000 з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики в Тернополі виїжджає мобільна група. В області наразі такої немає, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. Кожен день заступають два працівники. Працівники пройшли тренінги з реагування на факти домашнього насильства. В середньому обслуговують в день від 5 до 7 викликів. Частина їх підтверджується, частина не підтверджується. У випадку, коли факт домашнього насильства підтвердився, згідно алгоритму опитується потерпіла сторона, кривдник, при можливості свідки, які бачили даний факт, щоб підтвердити даний факт, виноситься терміновий заборонний припис та складається адміністративний протокол, який в подальшому направляється в суд для притягнення кривдника до відповідальності. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.